Це вторгнення України, яке мало успіх поблизу маленького російського містечка Суджа. Це застало зненацька одну з наддержав світу – Росію. І що особливо цікаво, це вдалося втілити зусиллями лише однієї невеликої механізованої бригади. Ця бригада складалася з 11 основних бойових танків і 20 бойових машин піхоти. Це і американський Бредлі, і восьмиколісна бойова броньована машина Страйкер, а також значна кількість безпілотників FPV вартістю всього $1000 кожен. Ці дрони можуть спричинити хаос, а можуть і допомогти пошкодити або знищити танки, такі як російський Т-90, який коштує приблизно $4.5 мільйона кожен. Це істотно змінює ситуацію на полі бою. Українські війська не стали атакувати противника в лоб, а маневрували під час вторгнення так, щоб атакувати з тилу міцно укріплені блокпости. Ця стратегія застала російську армію зненацька. Шляхи для підкріплення були відрізані артилерійськими системами «Гаймерс». Це дозволило українцям захопити понад 1000 квадратних кілометрів російської території. Далі у відео, як це вдалося реалізувати і для чого це потрібно. Можливі сценарії. Давайте розглянемо, як саме вторгнення в Росію стало можливим. Крок перший. Сили спеціального призначення спочатку атакували комунікаційні та інтернет-вежі. Це було зроблено для того, щоб завадити російським солдатам звітувати або організовувати військо. Крок другий. Так званого бліцкригу вдалося досягти завдяки швидкісному переміщенню механізованої бригади з України до російського міста Суджа. Крок третій. Артилерійський міномет, такий як цей, швидко розгортається і веде прицільний вогонь по війську, яке намагається протистояти. Ось як відбувається процес стрільби з міномета. Щоб навести приціл, треба задіяти обидві руки та відрегулювати за допомогою ручки висоту штатива, як показано на анімації. Після цього той, хто заряджає, встановлює ударний запобіжник на один із режимів – близького бою, бою біля поверхні, режиму удару або режим затримки. У режимі близькості відбувається детонація снаряду на відстані від 1 до 4 метрів над ціллю. Поверхневий вибух відбувається на висоті 3-12 метри над землею. Режим удару передбачає, що запал АМП розривається, коли снаряд досягає землі. Режим із затримкою працює для невеликих конструкцій і вибухає через пів секунди після удару. Мінометні снаряди після зарядки потрапляють у цей гострий бойок, розташований біля основи гармати. Він детонує та активує кільцеві заряди. Через це утворюються дуже потужні вибухові гази, які і штовхають мінометний снаряд до призначеної цілі. Крок четвертий. Маневрування навколо контрольно-пропускного пункту сильною обороною. Замість того, щоб атакувати росіян лоб в лоб, українці атакували їх із тилу. Цей прийом виконання атаки з розворотом зберігає елемент несподіванки. Крок п'ятий. Використання російських новин та дорожніх камер руху для того, щоб вирахувати геолокації військового підкріплення та ворожих танків. Згодом їх було вражено ракетними системами «Гаймерс», тим самим заблокувавши поповнення запасів або додаткові резерви. Крок шостий. Використання американських F-16 зарядженими ракетами з тепловим наведенням для будь-якої контратаки проти гелікоптерів типу К-52 або важких бойових вертольотів, таких як Мі-24, які використовуються для транспортування військ. Тепер давайте заглянемо всередину цієї ракети. Ця ракета з тепловим самонаведенням. Всередині її корпусу знаходиться система оптичного наведення. Джерело тепла від цього літака проходить через набір лінз до сітки візиру, яка обертається навколо своєї осі. Ці інфрачервоні сигнатури перетворюються на звукові сигнали, схожі на цей. Після вище перерахованих дій пілот випускає ракету, яка використовує твердопаливний ракетний двигун для переслідування джерела інфрачервоного тепла. Окрема секція на ракеті керує 4 рухомими підкрилками, аби направляти ракету АІМ-9 до цілі.
Давайте тепер розглянемо механізовану бригаду та транспортні засоби, які використовувалися під час атаки. Цікаво, що вістрям списа могли бути самохідні реактивні машини для розмінування УР-77, які були створені ще за радянських часів. Отже, в чому хитрість? Башта розмінувальної машини відкривається і зсередини запускається ракета, начинена вибухівкою, яка приземляється над цим мінним полем. Коли снаряд досягає цілі, він детонує, створюючи ударну хвилю та вибуховий тиск, який нейтралізує або змушує вибухати будь-які міни у безпосередній близькості від ударної хвилі. Механізована бригада покладається на танки як техніку для основного бою, такі як український Т-84, який зроблений на базі радянського танку Т-80. Вони часто супроводжуються більш поширеними танками Т-64, створених на початку 1960-х років, тобто теж за часів Радянського Союзу. Але зазначу, що щонайменше одна бойова машина піхоти, наприклад, Бредлі, також спроможна очолити колону. Цікаво, що під час війни в Перській затоці Н-2 Бредліс знищив більше броньованих машин і танків, ніж М-1 Абрамс. Залежно від модифікації, тут можна розмістити близько 4 солдатів піхоти, як показано на цій візуалізації. Якщо прибрати ці боєприпаси, можна звільнити додаткове місце для ще 5 озброєних до зубів бійців. Бойові машини піхоти рухають вежу за допомогою перемикача Cadillac. Це дозволяє перейти в режим стрільби з ланцюгової гармати Bushmaster або керованими оптичним прицілом ракетами, які запускаються з буксирної труби. Механізована бригада також підтримувалася американськими БМП Striker, які можуть використовуватися як командно-штабні машини, так і для перевезення військ та піхотних підрозділів під час штурмів. А ще БМП-1, які становлять основу механізованих бойових машин разом із БТР-80. Також у складі бригади є колісний бронетранспортер «Амфібія» розміром 8×8, побудований ще за радянських часів. А тепер розглянемо одну із ймовірних російських стратегій щодо України. Зараз ворожа армія зосереджена на ліквідації розриву у Вовчанську, стратегічному районі, який відіграє вирішальну роль у їхніх військових цілях. Основна мета російських військ полягає в тому, щоб убезпечити цю лінію фронту шляхом відрізання цієї території. Таким чином вони прагнуть зміцнити тут свій контроль і унеможливити наступ українців. Але у відповідь українські сили розпочали свою атаку ось тут, вже на російську територію. За даними російських джерел, операція почалася рано вранці, близько 7:00. Вся механізована українська бригада перетнула кордон через цю вузьку ділянку і розпочала контрнаступ, щоб зірвати російські плани. Здійснюючи цей маневр, українці стратегічно змушують російських військових передислокувати особовий склад із Вовчанська в Курську область, послаблюючи російську присутність у цьому районі. Однією з ключових цілей за цим сценарієм є створення можливості для української армії повернути Вовчанськ. Розтягуючи російські ресурси та змушуючи їх захищатися на кілька фронтів, українці можуть перейняти ініціативу на полі бою у цьому критичному регіоні. У другому сценарії фокус зміщується на Липецьк. Тут розташована важлива для росіян авіабаза і розміщені численні бомбардувальники, насамперед Су-34. Ці літаки дуже шкодять українським силам, скидаючи руйнівні каби. Тому авіабази і стали критичною ціллю у цій війні. Основна конструкція цієї зброї є дуже руйнівною. Для порівняння, стандартна модель КАБа важить приблизно 500 кілограмів. Найважливішим компонентом цієї крилатої бомби є уніфікований модуль планування та корекції. Імовірно, він має російську систему наведення ГЛОНАСС, яку зазвичай називають бойовим комплектом УМПК, що забезпечує бажану траєкторію польоту бомби та точність під час розгортання. Крім того, стабілізатор хвоста є важливою частиною цієї зброї. Саме він забезпечує аеродинамічну стабільність під дією сили тяжіння під час падіння. Давайте заглянемо у начинку ФАБ-500. Попереду бомби знаходиться адаптер запобіжника. Це важливий компонент, у якому розміщено спусковий механізм. Одразу за адаптером запобіжника розташований допоміжний підсилювач, який відіграє важливу роль під час активації тротилової шашки. Су-34
Су-34 – це російський двомоторний на звуковий винищувач-бомбардувальник або ударний літак середньої дальності радянського виробництва. Отож, як це працює? Давайте розглянемо на прикладі дуже спрощеної анімації. Крок перший. Винищувачі Су можуть наблизитися до цілі впритул, але при цьому залишатися поза зоною дії системи ППО супротивника. Крок другий. Як тільки пілот натискає перемикач, бомба викидається. Під час падіння бомби захисна шпилька притягується силою тяжіння. Крок третій. Спочатку набір крил перевернутий. Коли бомба відійшла на безпечну відстань від винищувача-бомбардувальника, вона повільно повертається та розгортає свої крила, перетворюючись на націлену зброю. І це дає можливість скидати цю бомбу за 70 кілометрів від точки призначення. Крок четвертий. Крила можуть робити невеликі коригування точності під час польоту. Хоча вони в основному керуються системою ГЛОНАСС, російським аналогом GPS, спрямовуючи бомбу за заздалегідь заданими координатами, що були запрограмовані. Україна просувається неймовірно швидкими темпами, маючи на меті оточити, захопити або знищити цю авіабазу. І це дасть можливість прорізати російську лінію оборони і суттєво обмеживши можливості противника у небі. Успішна нейтралізація цього литовища не лише призведе до руйнування життєво важливого елемента російської авіації, але й зменшить тиск на інші ключові райони, зокрема на Покровськ, що на Донеччині. Зменшення загрози з боку літаків з Липецька, як одного з найбільш стратегічно важливих для росіян регіонів, дозволить українським силам ефективніше зосередитися на захисті. Можливо, навіть допоможе повернути території на Покровському напрямку. І третій сценарій. Україна прагне перервати енергопостачання північної частини Росії. Ця тактика полягає у поваленні місцевої влади та обмеженні роботи критичних енергетичних об'єктів, які знаходяться в межах досяжності українських сил. Однією з головних цілей відтак є газотранспортна станція в Суджі. Вона розташована приблизно за 500 метрів від кордону. Цей об'єкт є важливою точкою входу для газогонів, які постачають газ не лише в Україну, а й до Європи. Відключення або захоплення цієї станції може суттєво вплинути на російський енергетичний експорт і створити економічні та матеріально-технічні проблеми. Ще одна ключова ціль – атомна електростанція у місті Курськ. Життєво важлива частина російської енергоінфраструктури. Якби українські сили взяли під контроль цей об'єкт, це могло б стати потужним козирем у будь-яких потенційних мирних переговорах. Наявність атомної електростанції на цій території, ймовірно, утримує Росію від початку атак у цьому районі, бо це несе катастрофічні ризики, пов'язані з поширенням радіації. Можливо, українці і не мають на меті контролювати ці об'єкти у довгостроковій перспективі, та використання впливу за таких обставин на переговорах не можна недооцінювати. Підписуйтесь на наш канал, аби знати більше. Для цього тисніть на дзвіночок. Так у вас з'явиться можливість побачити ще більше відео на технічну тематику. Також не забувайте коментувати і ставити лайки.